Вітаю, друзі! У нас сьогодні буде серйозна розмова про серйозні справи, адже для людини немає нічого важливішого, ніж її власне здоров'я. Тому зараз розмова із головним лікарем Центральної районної Лохвицької лікарні, із Віктором Васильовичем Бурлеєм. Поки ви це дивитесь, я вкотре нагадую, для того, щоб не шукати наші подальші ролики в інтернеті, підпишіться на канал. Віктор Васильович, добрий день. Добрий день. Ми з вами не перший раз зустрічаємося, і я вам дякую за той час, який ви надаєте можливість нам спілкуватися. Наскільки, скажіть, будь ласка, актуальне зараз питання з COVID-19? Актуальність цього питання, вона не знімалася взагалі. Не дивлячись на те, що там більше хворих, менше хворих, але актуальність, яка була, така і є. І ми насторожені в цьому плані, тому що нікуди COVID-19 не діявся, це раз. По-друге, ви чуєте, яка обстановка там в Європі і так далі, це все піднімається. В Китаї там періодично ці спалахи відбуваються. Те ж саме, я думаю, чекає нас на осінь, хай не в такій мірі, і ми, може, допустимо, вже більше готові до цього, більше з ними знайомі вже, нас не наскільки вже воно нас лякає, так будемо говорити, але актуальність залишається на тому ж рівні. На сьогодні, на щастя, у нас немає хворих, які стаціонарно лікуються з COVID-19, але амбулаторні хворі появляються, не в такій мірі, які були, там, наприклад, на початку весни там, і далі, але все-таки він є. Прививки зробили свою справу так, ну, в якійсь мірі і населення трошки ж таки виховалося теж в цьому плані. Хоча останній час теж розслабилося. Дивіться, навіть за масочний режим зараз ніхто. Хоча це теж питання. Як може ще вакцинуватися там третя доза? Там, обов'язково. Угу. Обов'язково. І це зараз абсолютно доступно. Первинна ланка цим займається, ніяких проблем немає. Я вважаю, що третя доза обов'язкова. Добре, тоді питання. Поправте мене, якщо помиляюся. Ваша установа, якою ви керуєте, називається некомерційне комунальне підприємство Лохвицька міська лікарня. Так, комунальне некомерційне підприємство Лохвицька міська лікарня. Трошки напутав. Тому запитання. Ваша установа зараз має статус міської? Так. Не районної, а міської? Міської. Тоді то знову таке питання. Якщо міської, то я так розумію, що деякі процедури ви не можете лікувати. Є процедури, які ви направляєте в Миргород? Ну, звичайно, ми як колись не були районною лікарнею, так і зараз, як ми знаходимося в статусі міської лікарні, то ми і в ті часи, і на сьогодні багато нозології, які лікуються на третинному рівні, допустимо, так. І це логічно, це нормально. Наприклад, ми не можемо на сьогодні лікувати інфаркти міокарди. Це не із-за того, що там у нас нема фахівців. У нас дійсно фахівців у нас зараз достатньо, в принципі, так. Але нема такого обладнання. І воно, в принципі, на нашому рівні, воно на сьогодні і не актуальне, тому що це обладнання повинно працювати зранку до ранку. Поставити ангіограф для того, щоб робити ангіографію судин серцевих, так? І включається ангіограф там раз в тиждень, наприклад, це не раціонально, я вважаю. Тому, понятно, що є лікарні інтенсивного лікування, є третинний рівень, є лікарні такі, як міські лікарні. Ну, ми, в принципі, ми багатопрофільна лікарня, але хоча ми на сьогодні надаємо ургентну допомогу, в принципі, по всім напрямкам, так? Але все-таки рівні є рівні. Змінилась кількість фахівців в лікарні? І які це фахівці, які приїхали, і внутрішні переміщені особи зараз працюють у лікарні? Є можливість озвучити це питання? Є, звичайно, є можливість. Значить, у нас, по-перше, що в нас прийшли і наші, яких ми чекали, яких ми можемо так говорити, що ми їх навчали, так? І по контракту вони до нас приїхали працювати. Так, це от на сьогодні, це з 1 серпня в нас приїхала сім'я лікар-анестезіологів, лікар-терапевт, сім'я Солонців, так. Приїхав лікар-терапевт, ще один так окремо. Значить, приїхала сім'я з Києва, теж просто ми шукаємо роботу по всій Україні, вірніше, працівників по всій Україні. Приїхав хірург, якщо гінеколог, сім'я, так. То це радує, це радує. І це все, в принципі, це молоді фахівці, які, я думаю,
Це приємно. Вакантні місця є? Да. На сьогодні є вакантні місця. Є вакантні місця хірурга, наприклад, на сьогодні. І нам це треба. Є вакантне місце лікар-ендоскопіста. На сьогодні це місце займає лікар-переселенець з Харкова самого, так? Яким ми дуже задоволені. Тому що це зовсім інший рівень надання допомоги. Все-таки, оце це різниця, допустимо, первинний, вторинний і третинний рівень Харкова, понятно. То те, що ми на сьогодні робимо, нас дозволяє наше обладнання, дозволяє це робити, то ми цього раніше не робили. Завдяки фахівцю цьому у нас зовсім сьогодні нові підходи до ендоскопічних обстежень, і навіть до ендоскопічних таких оперативних, можна сказати, невеликих оперативних втручань на шлунку, на кишківнику. Це поліпи, зупинка кровотечі шлунково-кишкової, язвеної кровотечі, виразкової кровотечі. В нас лікар-ендокринолог досить досвідчено працює з Харкова теж. Лікар-дерматолог із Сум переїхала тимчасово. Пацієнти просто в захваті. От про дерматолога дійсно. Дерматолог такий, реклама, знаю точно сам. Запитання. Стосовно постачання лікарні. Скажіть, наскільки забезпечується лікарня і чи є потреби в забезпеченні якимось додатковими, там, можливо, обладнанням, можливо, ще чим? Запланована зустріч із сільським головою із Сінчі. Ми громадами, разом з декількома громадами, хочемо придбати апарат для лапароскопічних операцій, гінекологічних, хірургічних, в общем, сучасними методами. Так як всі знають, що є, допустим, звичайне там оперативне втручання, коли розрізається передня черна стінка, так, і робиться там втручання якесь. А сьогодні дозволяється, техніка дозволяє, обладнання є таке, яке там, ото, як ви чули, там роблять 4 проколи і мінімальним розрізом робляться оперативні втручання. Це в общем, зменшує травматичність операції, зменшує кількість пролікованих днів. Да, хворий буквально на третю добу, в принципі, може бути виписаний із лікарні. Оце ми на сьогодні обговорюємо це питання, воно актуально і воно, я думаю, що воно вирішиться в цьому році. У нас є навіть домовленість із фахівцями із київських клінік, із нашими земляками, з депутатами сільськими, так, які працюють в Києві лікарями, це доктор Моїсеєнко. Так, у нас є можливість, ми будемо залучати його, їхніх фахівців, тому що цей період, значить, це нове, те, що у нас такого не використовувалося. Відповідно, нам потрібні якісь вчителі, щоб нам це показували, учили нас, відповідно, курси ми будемо проходити і будемо впроваджувати ці новітні технології. Це вже вони не новітні, новітні ж вони для вохвиців. Ну, я зрозумів. Хто найбільше фінансує вашу діяльність? Дійсно, найбільше фінансує нас Вохвицька міська рада, так як вони наші власники, в принципі, так, і вони нас найбільше фінансують. Але в нас є домовленість, ми багато разів збиралися, вирішували ці всі питання. І в нас є і не тільки домовленість, і співпраця в нас є з Сінчанською громадою, і з Заводською громадою. На жаль, на сьогодні не такі можливості, допустимо, Заводської громади, як в Сінчанської. І ми це розуміємо, і не піднімаємо лишніх питань, таке інше. Але вони теж включаються в цю роботу, не дивлячись на те, що там є трудності з фінансуванням, із бюджетами місцевими, все-таки є співпраця. І на сьогодні ми розуміємо, що вони на сьогодні не можуть в повній мірі, так як би це хотілося, нам це зробити. Це пов'язано з багатьма причинами, з виконанням бюджету, з економічною складовою іменно в громаді Заводській. Це зрозуміло. Але порозуміння в нас є. Я думаю, що якби там все було добре, якби не сталася ця подія із вторгненням Росії в Україну, так, і Заводське б розвивалося, то я думаю, що питань би не було. Наскільки заповнена лікарня? Скажіть, будь ласка, є у вас вільні місця чи повністю переповнена? Ні, на сьогодні в нас є вільні місця, і вони повинні бути. Так як ми на сьогодні, в принципі, ми працюємо як госпіталь. Як госпіталь. І відповідно до певних там планів, так, ми повинні тримати наш військовий стан. В будь-яку секунду ми не знаємо, де станеться, що станеться і коли станеться, правда? Ми повинні мати запас вільних ліжок на випадок поступання, масового поступання, допустим, травмованих або поранених і таке інше. Ви обіцяли нам розказати про КТ, чи принаймні показати, як він працює?
І розкажемо, і покажемо. Да, тим паче, що ми вже ж працюємо вже ж давно, в нас таке те працює. Значить, ну, що я розкажу, що це комерційний кабінет, ми тільки надаємо приміщення в оренду, так, обладнання це фірмене, так, яка фірма, яка зайшла до нас, це Medical Group. Ну, з нашої сторони був зроблений ремонт. І ремонт був зроблений з дотриманням всіх вимог для роботи із випромінюючої радіації. Так. Наші працівники працюють так, які там як являються сумісниками, і лікар, і рентгенлаборант, вони і наші працівники, і їхні працівники. От, звісно, що процедура це платна, там відповідно від зон, скільки обстеження, яке воно з контрастуванням чи без, це ціни там прайси і висять. На сьогодні кабінет працює, можна сказати, активно, з таким хорошим навантаженням. До нас їздять з Лубень, з Пирятина. З Чорну. Це для мене новина. Да, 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 да. Приємно. От, значить, що гарно те, що, допустим, нас контролює ця фірма, яка поставила це обладнання, і розшифровування, будемо так казати, цих снімочків, описування цих обстежень проводиться не тільки в нас, а і з контролем з київським. От, то наші обстеження, в общем, вони відповідають київському рівню, однозначно, однозначно. І ще скажу, ми на сьогодні, значить, подали на пакет лікування мозкових інсультів, так, і по цим параметрам ми підходимо, нам дозволятимуть, ми ж чекаємо угоду, підписання угоди з Національною службою здоров'я на цю пріоритетну послугу лікування хворих із гострим мозковим інсультом. І ця процедура буде для цих пацієнтів з інсультами буде безкоштовна. Воно буде за рахунок коштів, які будуть виділятися на цей пакет. Якщо хворий поступає з інсультом певний період часу, там відповідно є терапевтичне вікно, коли можна робити відповідні там інтервенційні процедури для швидкого такого швидкого лікування цього інсульту, то ця процедура буде проводитися безкоштовно. Вірніше, вона не буде безкоштовно, вона буде проводитися за рахунок наших коштів, але для пацієнта це буде безкоштовно. Значить, ми чекаємо, да, ми чекаємо на цей пакет, це дуже досить, в принципі. Коли приблизно можна очікувати? Коли очікувати? Я думаю, що це в вересні місяці це вже буде. У нас, ми повністю відповідаємо вимогам НСЗУ, які виставили нам. Так? У нас достатня кількість фахівців, анестезіологів, неврологів і обладнання для цього. У нас підписана з ними угода про співпрацю з тим же кабінетом, іменно по пакету інсульти. І ми чекаємо, тільки чекаємо угоди. Я думаю, що може даже раніше, ніж вересень місяць, тому що ну, буквально тиждень-два і це все буде. Та я ще сказав, що в нас ще й лікар-невролог із внутрішньо переміщених осіб, де працює. Гарний лікар. Не спроклює, да. Хорошо, тим людям, які справді от переїхали із того ж самого Харкова, наприклад, сюди із багатьох міст і тут проживають, ви в повній мірі надаєте повний обсяг? Да, вони всі працюють на повну ставку. Вони всі працюють на повну ставку. Так, ми наймаємо житло, верніше ми оплачуємо житло наймане лікарям. Стараємося. На жаль, на сьогодні, допустимо, да, ми не можемо придбати, тому що комунальні, ось вніше ці капітальні видатки тормозяться і заборонені в військовий час використання на придбання житла. Які документи необхідні для того, щоб лягти в лікарню внутрішньо переміщеній особі? Всі повинні бути із сімейним лікарем, так? Вони повинні бути направлені від сімейного лікаря. Це не важливо, це може бути лікар сімейний з нашого регіону, може зв'язатися, де вони зі своїми лікарями і це все передати. На сьогодні можливості є в режимі такому онлайн режимі, де отримається електронне направлення. Другий варіант – це екстрена медична допомога, коли гострі які-то випадки, вони звертаються в екстрену медичну допомогу, і екстрена медична допомога направляє до нас пацієнтів на стаціонарне лікування. І навіть самозвернення ми не футболимо їх, або тим паче внутрішньо переміщених, тому що, понятно, у них і так проблем. В принципі, жодних проблем для того, щоб госпіталізувати хворого. Із переміщених чи не з переміщених не існує. Я зрозумів. Не тільки показання для госпіталізації. Можливо, це питання взагалі не до вас, але я спробую задати, я не дуже в цьому розуміюся, бо дітей зараз у мене всі виросли, тому за дітей. Дитяча лікарня чи... Дитяче відділення працює. Працює дитяче відділення, яке працювало. Тобто там змін нема ніяких? Нема ніяких змін. Теж, да. Все наперше. Да. Ну, якщо можна, закидайте. Закидайте, будь ласка. Закидайте, будь ласка.
Цей ремонт ми зробили. Чернухинський район, Губинський район, Роменський, і вчора з Прилуг приїжджали. Величезний обсяг, да, дійсно, я, чесно кажучи, вражений. Ну, це не знати, що це, допустимо, да, це не треба знімати. Ну, так, я зрозумів, це дитяча творчість, вона безцінна. Значить, це, ну, це теж крок вперед. Пацієнтам, звісно, що пацієнтам, одна справа їздить пацієнтам в Полтаву там, чи кудись їздить пацієнтам, це ж проблема, а тут на місці. Я говорю ще раз, що, допустимо, у нас... І треба відмітити, що дуже ми вдячні медика груп, компанії медика груп, за це обладнання, за роботу. Нас підняли вони. Так, це зовсім інший рівень, коли є. Звісно, діагностика, ну, як би там не було, понятно, що ми ставимо такі діагнози, які раніше, про які раніше ми навіть не могли. Як би там не було, ну, це дуже добре. Віктор Олександрович, я дуже вам вдячний за виділений нам час, і я надіюся, що ваша лікарня буде розвиватися в подальшому і надаватимете більш якісні послуги далі. Росту вам. Дякую. Дуже дякую вам. Друзі, залишилося нагадати, що для того, щоб не втрачати можливість подивитися такі цікаві репортажі, просто підпишіться на наш канал. І все буде Україна!